Зіпелор – при болю в горлі. А зараз вокальні батли розпочинає команда Юлії Саніної. Юля, хто буде твоїм радником? Розповідай. Це неймовірна дівчина. Вона віртуозний музикант, вокаліст, мультиінструменталістка. Вона автор власних пісень. В неї безліч колаборацій, в тому числі з європейськими зірками. Я впевнена, що вона дасть мені багато правильних порад. І це людина з позицією. Це Джері Гейл! Мої брача з дружних стран, погодимившись з єдної крові, кеди як не діж, за собою стать, полечеш як ліж, де сильний вятр. Мої брача з дружних стран, погодимившись з єдної крові, кеди як не діж, за собою стать, полечеш як ліж, де сильний вятр. Зробилося темно, тут ані дотіра сонця. Не хочемо, як більшість, переходити спаленим мостом. Хочемо мати певність, вернутися додому на весну. Притулити родину і зробимо то кожним костем. Всі це маємо тільки один козир. Покрива нас така сама кора і мех. Вірте, що на кінець споткаємося в короні. За горизонтом дрів. Хулігани ножем нам вирили на тіле зло. Росніми з бізнами, туди вціж, що в нас. Мої дрозі, приятелі, не поддаю, все хцов, спокійне спа. Мої брача з дружних стран, походжими всі з єдних кві. Кеди як не діть, за собою стать, полечить як лісти, сильний рад. Мої брача з дружних стран, походжими всі з єдних кві. Кеди як не діть, за собою стать, полечиться кисти сильний град. Це було, де мислимо, люди стали числами. Та коріння кроду стає нижній пром та вісно. І гілля зависло, і скидає листя. І воно летить між поколіннями і відстаню. Лиє, слива, лиє вітер, зерна сіє, лиє, лиє слива. Батько справа, мати зліва. Мої брача з дружних стран, погоджими всі з єдної крві. Кеди як не жиж, за собою стать, полечить як кисти сильний рак. Мої брача з дружних стран, погоджими всі з єдної крві. Кеди як не жиж, за собою стать, полечить як кисти сильний рак. Джері Хейл і польський співак Чу! Дякуємо за цю чудову пісню, браче! Дякуємо вам! Вітаємо, Яно, вітаємо тебе на голосі країни! Всім привіт! В тебе є сьогодні особлива місія. Просимо тебе зайняти стілець біля Юлі. Привіт! Привіт! Привіт, привіт! Дуже, дуже сильний трек. Дякую, величезне. Мені дуже теж сподобався. Класна пісня. Дякую. А хто писав пісню? Розкажеш нам? А, от наша команда молода. Наша молода команда. І знов ти тут. Але як там Ваня опинився в цій молодій команді? У нас просто одне єдине питання. Він поблату. Дуже крута колаборація. Це польський співак, я так розумію. Так, польський репер. Польський репер-співак. Дуже класно, ви дуже класно прозвучали. Дякую, величезне, Юль. Ми вкотре дякуємо Польщі, полякам за те, як вони підтримують Україну і українців під час такого складного періоду в нашому житті. Ми спілкувалися, до речі. Це правда, це відчувається, це просто в повітрі. Дякуємо! Дякуємо! Класна аудиторія, клас!